Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка 9. Калюшка та місячний камінчик. Калюшка міцно спала вночі, бо добряче втомилася за день. А день, скажімо, був аж надто клопітливим. Зранку прилетів у гості вітерець, скучив, пояснив. Довелося погратися його улюбленими корабликами. Добре хоч вітерець виграв, а то б образився і намурмосився. Потім довелося визволяти з очеретяних заростей карасика, який грав у пішмурки з жуком-плавунцем і аж надто гарно заховався. І надвечір калюшка вже не могла дочекатися, коли всі вгамуються. М'які сутінки нарешті погустішали, і тепла ковдра ночі вся в зоряних лелітках вкрила луки і поля, ліси і річки. Калюшка полегшено розпустила хвилі, прислухалася до звуків ночі і спокійно заснула, зручно вмостившись серед берегів. Наснилося калюшці, ніби вона зовсім не калюжа, а величезний місяць. Слід сказати, що місяць калюшку дуже цікавив і навіть вражав. Він був таким загадковим і гарним, міг яскраво сяяти вночі і м'яко світитися вдень. Не те, що сонце, яке так і прагне випарувати або висушити влітку. Місяць був то повним і круглим, як коло на воді, то танув, поки не зникав зовсім, щоб знову вирости. Калюшка здогадувалася, що місяць величезний, але водночас він здавався їй невагомим, немов пушина, яка ковзає по небу. Місяць завжди приваблював калюшку. І ось сниться калюшці, начебто вона повний та яскравий місяць, що пливе по небу. Небо було прозорим, і калюшка місяць бачила все навколо. Яскраві зірочки, якісь кульки, великі і маленькі, далекі та близькі. Одна зірка була дуже великою, вона випромінювала сліпуче сяйво і жар. «Сонце!» – здогадалася місячна калюшка. Одна з кульок, найближча і напрочуд красива, блакитна, з білими патьоками. Кулька дещо нагадувала кругленьку калюшку, що взялася кригою, яку за метіль примхливо розмалювала сніжком. «Дивно, що це?» – тільки й встигла подумати місячна калюшка, як несподіваний поштовх відволік її від думок про чудову блакитну кульку. «Так нечесно!» – ображено подумала місячна калюшка і прокинулася. Поверхня калюжі вирувала і парувала. Наляканий карасик знову запхався в зарості очерету. Жук-плавунець відсиджувався в нірці. Сну як не було. Схвильована і перелякана калюшка, так і не збагнувши, що сталося, ледь утішила карасика і жука. Заспокоїла розбурхану поверхню і замислилась. До ранку вже й не заснула, намагаючись зрозуміти, що ж трапилося. Нічого схожого вона пригадати не змогла. Ясний сонячний ранок розчинив нічні жахи, а денна метушня дещо стерла з пам'яті нічну пригоду. Ретельно обстеживши свої володіння, калюшка не знайшла нічого надзвичайного – очерет, водорості, камінчики. Все як завжди. Карасик з плавунцем з просоння теж нічого не зрозуміли, крім того, що вода раптом завирувала і нагрілася. На щастя, ніхто не постраждав. Решта дня минула непомітно, в напівдрімоті. Надвечір калюшка раптом відчула хвилювання. Спочатку легке, воно згодом зросло. Ні, поверхня її була спокійною, вітерець сьогодні гасав десь далеко. Калюшка непокоїлася, відчуваючи наближення ночі і лякаючись невідомості. А раптом це знову повториться. Час невблаганно збігав, як вода крізь пісок. Вечір підкрадався непомітно. Карасик завчасно зарився в густий очерет. Плавунець за день поглибив нірку і переховувався в ній,
попросивши калюшку засунути в хід камінцем. І тільки самій калюшці ніде було сховатися. Звечоріло. Калюшка лежала, сполохано втулившись у береги, і намагалася не рухатися. Поверхня води часом скидалася на кригу. Такою нерухомою вона була. І тільки ледь помітні брижі, що зрідка пробігали по воді, виказували переляк і хвилювання калюшки. Час спливав, але нічого не відбувалося. Калюшка несвідомо відволіклася на крик нічного птаха, який переслідував здобич. Її завжди лякали ці крики, хоча, здавалось, їй чого боятися. Думки мимоволі повернулися до подій минулої ночі, і калюшка раптом відчула себе здобиччю, яку хтось вистежує. Але хто? Кого вона могла зацікавити? Які дурниці? Гніваючись на себе за безглуздий страх, калюшка сміливо роззирнулася довкола. Зарості очерету, обводи дерев, пустий бережок. Угорі прозоре аж чорне небо з яскравими плямками зірок. Загадкова і, як завжди, прекрасна куля місяця. Місяць. І раптом калюшка пригадала свій сон, у якому вона була місяцем, яскравим і таємничим. А ще вона згадала, як щось штурнуло її. Чи то у вісні, чи насправді. Але що? Що це було? Калюшка марно намагалася пригадати, зрозуміти хоч що-небудь. Місяць незворушно висів у небі, сліпуче сяяв і немов посміювався з неї. Несподівано нічне небо перетнуло і відразу згасла яскрава іскорка. Замить ще одна. Калюшка заклякла, перечуваючи близьку розгадку. Вона уважно придивилася до власного дна. Усе як завжди. Спокійне дно, підсвічене місячним світлом крізь прозору воду. Камінці, якими любив гратися карасик. Камінці! Вони сяяли! Найпевніше світився один, який лежав серед інших. Калюшка не звернула на нього уваги вдень. Хіба мало каміння на дні? Але зараз видно було рівне сяйво, яке випромінював цей трохи прозорий камінчик. Так ось що штовхнуло її минулої ночі, вирвавши з обійм чарівного сну. За свій не дуже довгий вік калюшка бачила багато таких іскор, особливо наприкінці літа. Одні згасали відразу ж, інші згодом, але теж високо в небі. І ось виходить, одна така іскринка прилетіла до неї. Калюшка сколихнулася від хвилювання. Тепер вона має власний небесний камінчик. Калюшка не тямилася від радощів. Вона побачила величезний сяючий місяць, що незворушно плив нічним небом. Їй здалося, що тонкий промінець місяця простягнувся до неї, торкнувся камінчика на дні, і той засвітився ще яскравіше, немов справжній, хоч і крихітний місяць. Її власний місяць. Далі буде. Підписуйтесь на канал «Світ казок», ставте пальчик вгору і до зустрічі!